Щоранку на каналі 1+1 Аромок Самит Кави Якобс запрошує гостей. Ну що ж, я закінчу готувати цю чудову каву, який аромат. Впевнений, що гості не змусять себе довго чекати. Визначна подія станеться вже сьогодні на поп-рок-естраді або сцені, великій сцені українській. Сьогодні презентуватиме гурт «Скай» і, власне, Олег Собчук, фронтмен цього гурту, новий свій сольний проект. Називається він «Муза». І глядачі сніданку з 1+1 першими дізнаються про цей проект і, власне, почують пісню з цього проекту і альбому. Будь ласка, гурт «Скай», Олег Собчук, фронтмен, починають. Добрий день всім, доброго ранку. Ось ми гурт «Скай». По-перше, хочу всіх привітати з наступившим Новим роком, зі всіма святами. І справді так, проект «Муза» Собчук Олег – це прекрасно, нові, скажімо так, нереалізовані музичні фантазії у всіх попередніх наших трьох альбомах. Але найперше, звичайно, це подія, те, що вийшов наш третій альбом гурту «Скай», це знак оклику. Ось. Тому ми сьогодні зіграємо для вас дві композиції. Перша композиція з Собчук Олег «Муза». Ось, вона називається «Портрет». Думаю, почнемо. Світило сонце на весні, посміхалася мені, я обіймав тебе, я цілував тебе, я квіти дарував тобі, я обіймав тебе, я цілував тебе, я квіти дарував тобі. Відкрий мені один секрет, я напишу тобі куплет, як сніг на голову, я так тебе люблю, я намалюю твій портрет. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жить дорога за вікном, ми п'ємо каву з молоком, танцюють по землі залізні колії, вони, мабуть, завжди разом. Ну що ж, відбулася презентація. Є!
Гурт «Скай». Відбулася презентація нової пісні, пісні з сольного проєкту Олега Сапчука, лідера гурту «Скай» у сніданку з 1+1. Вау! Єс! Of course. Але приходьте на концерт сьогодні, я думаю, буде... Сьогодні буде обов'язково презентація. Почуйте набагато більше, і буде там інші люди, і будуть і саксофон, і так далі. Ми просто прийшли в такому короткому складі. А зараз з задоволенням зіграємо з вами, скажімо так, головну пісню альбому «Знак оклику», тому що проект Олег Сапчук це, скажімо так, це не є саме перше просто. Це просто такий, скажімо так, музичний активний відпочинок. Олеже, обов'язково, але перед тим глядачі спілкуються з гуртом «Скай» Олежем Сапчуком. Ми зараз саме час Максимитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Нехай це питання буде від нашого глядача. Алло. Добрий день. Доброго ранку вам. Скажите, пожалуйста, вот я слушаю телевизор, сейчас увидел вашу группу, ну, такая. Я вообще любитель музыки, но я их нигде не видел, не слышал. Ну, мне парень сказал, что просто мало показывают по телевизору. Ну, хорошо, а где вас увидеть и услышать можно? А вы заходите, до речи, в интернет, на YouTube, дивіться нові роботи, сьогодні... старі роботи гурту «Скай». Хорошо, интернет – это понятно. Телевизор... Ну, а вообще вживую где-то можно вас послушать? Ну, звичайно, можно. Что для можно... этого надо сделать? Можна і послухати сьогодні в клубі «Диван», і можна послухати, не знаю, якщо ви не знайомі з піснями, тебе це може вбити, там не йде і так ні, далі. Може, то... я можу... Це те, що мені так треба, хіба не чули цю пісню? Вибачте, не знаю, як вам це сказати. Хорошо, значить, тільки по клубам, а по таким... Коротше кажучи, ви можете послухати пісні гурту «Скай», до речі, новий сольний проєкт сьогодні ввечері, як сказав Олег Сапчук, і отримати з його рук приз, це новий альбом «Знак оклику» називається, даруємо, Олеже. Так, звичайно. Знак оклику, щоб реліз... ви ознайомились просто з нашою творчістю, якщо ви не чули. В принципі, ми не є молода команда. Ось, але я думаю, вам буде цікаво послухати.